Власне, про те, про що свідчить ось ця мобілізація, докладніше будемо говорити з Іваном Кричевським, експертом Defense Express, який вже є з нами на зв'язку. Пане Іване, добрий день. Доброго дня. Насамперед хочу запитати про ось цю оголошену цифру в 300 тисяч військових, які нібито намагаються зараз мобілізувати Росія, кажучи, що взагалі у них там є 25 мільйонів. Чи є в них це 300 тисяч? І якщо так, то наскільки серйозною ця задача, я не кажу загроза, як казатиму свідомо, задача є для наших Збройних сил України, щоб всю цю живу силу перемолоти, бо ми бачимо, яка в них зараз тактика у війні. Та знаєте, там ж насправді цифру 300 тисяч можна поставити під сумнів уже тому, що там ж бачили цей курйоз, в тому указі є пункт 6.8, а 7 якби пропустили. Так от, виявляється, в пункті 7 там стоїть графа для службового користування, і в пункті 7 прописана реальна кількість людей, які мають бути відмобілізовані. Про всяк випадку, в всякому випадку про це вже пишуть ЗМІ з посиланням на Піскова. Тобто тут уже починається цікавий нюанс. Не встигла ще російська тільки публіка перевірити, а як це? Потері ні, успіхи йдуть, наполовину розгромили ЗСУ, але треба мінімум 300 тисяч резервістів, а тут, виявляється, треба ще більше. Тобто тут взагалі питання, чи ці, знаєте, багнети наберуться, в принципі, чи вони, скажімо так, це, звісно, з однієї сторони лунають повідомлення, що їх там росіян вже починають хапати, з іншої сторони, що там вже як там попит на літаки в сторону там Тбілісі, Стамбула, інших таких ще відносно відкритих для росіян міст, просто досяг свого апогею, тому не зрозуміло, чи вдасться цю задачу виконати їм, тобто набрати 300 тисяч. Та й, в принципі, зараз говорити про те, що це от ці от 300 тисяч отак от організовано поїдуть на фронт туди, щоб доповнити собою ті 200 тисяч окупаційного війська, які є на території України зараз, говорити поки не доводиться, тому що насправді ще не зрозуміло, на що саме росіяни будуть витрачати цей людський ресурс. Можливо, вони якраз будуть доукомплектовувати цими частково мобілізованими там якісь частини на території Далекого Сходу, які були зняті для війни проти України. Можливо, доукомплектовуватимуть Сирії, інших таких от, там, так, кінцях географії Російської Федерації. Можливо, це справді поїде на ті всі 300 тисяч, відправляться рівномірними партіями на територію України. Знову ж таки, питання ще, по якій динаміці це все буде поступати. Чи це, знаєте, більш-менш одночасно, щоб посилити щільність бойових порядків російських окупаційних військ, чи так само, як це у росіян відбувалося попередні місяці. Тобто, плюс 10 тисяч приховано мобілізованих Російської Федерації, десь мінімум 15 тисяч примусово мобілізованих на Донбасі, і отак от виходить плюс 25-30 тисяч приїжджало на фронт, і виходить, якби, і за півроку росіяни, виходить, якби, і немало сюди до нас перекинули, навіть за такими підрахунками, це, тобто, ще плюс 200 тисяч мобілізованих. Але, щоб це справило якийсь стратегічний вплив на ситуацію, говорити не можемо. Врешті, будь-яке рішення, воно, знаєте, хорошою учасністю. Ця вся система мобілізації, яку зараз Путін намагається запустити, вона будувалася радянськими лекалами. І ці радянські лекали передбачали, що призив і комплектування мобілізованими відбувається одразу після початку війни. Тобто, в ідеалі, Путін мав би свою часткову мобілізацію починати 24 лютого. Або хоча б ще б вони щось би досягли, якби вони справді почали б цю часткову мобілізацію 9 травня. На наше превелике щастя, вони цього не зробили ані 24 лютого, ані 9 травня. Відповідно, свій якийсь там час для переламу ситуацію на свою користь за рахунок гарматного м'яса вони вже пропустили, і тому, в принципі, такі пафосні оцінки про те, що там Кремль визнав провал, затягує свій там кінець, затягує поразку, вони мають приблизно таке от обставання, то що називається російською. От якщо припустити, що все ж таки ці 300 тисяч вони набирають і відправляють воювати в Україну, чи вистачить технічного забезпечення для цих військових? І що взагалі можна сказати нині про технічне забезпечення їхнє? Чи можна якось підрахувати, що там лишилося? З однієї сторони, як можемо там допускати, стрілецької зброї на них вистачить, там завалом. Якщо от
тим, скажіть, там примусово мобілізованим на Донбасі не соромились роздавати навіть трьохлінійки та ці старі радянські ППШ часів Другої світової війни. Ну і з нашої сторони є старі добрі кулемети «Максим», то теоретично цю що масу гарматного м'яса, чим ну, стрілецькою зброєю оснастити росіянам проблем не буде. А там же ж якраз на рівні такого щось там складнішого, касок, бронежилетів, ну, навіть більш-менш адекватних, не кажемо вже сучасних, адекватних аптечок. Там навіть якихось квадрокоптерів для розвідки на рівні зводу, а там же в них хроніші та гострі проблеми. Знову ж таки, в них росіян якось так виходить, що не вистачає ресурсів готувати якісно те поповнення, яке є, це, тобто там достатньо набоїв, достатньо там, зброї на руках, достатньо пострілів до гранатометів та іншого, а вони виходить, збираються влити ще 300 тисяч у військо, і відповідно, де вони братимуть ресурси на підготовку. Тобто, знаєте, ми, звісно, можемо змоделювати в уяві ситуацію, коли так 300 тисяч орків або як озброєних приходять на фронт, і звісно, їх там треба ще якось перемолоти, але про це, що це буде якесь боєздатне військо, говорити не доводиться. Тобто, можемо говорити, що це буде просто ну, така от маса, яка буде затримувати просування наших військ. Врешті, ще ж давайте не забувати такий от цікавий момент. Росіяни зараз почали сипати саме на тому, що вони взяли ширину фронту більше, аніж, в принципі, вистачає армії. Виходить, ну, з того, що зараз заявляєте, що у нас лінія фронту 2200 кілометрів, із них 1300 кілометрів – це активний фронт, ну, даруйте. Так починав Вермахт наступати проти Радянського Союзу у 41-му році, але там була армія 5 мільйонів осіб. А виходить, Росія оцих, от, знаєте, пару тисяч кілометрів фронту намагається утримати, в принципі, такими ріденькими групами, загалом 10 тисяч чоловік. Ну, от вони перекинучи 300 тисяч. Ну, гаразд, у них буде трошки щільніше покриття по фронту, але ну, кардинально для них це ситуацію не поміняє. Про заяви щодо ядерного шантажу Росії з ось цієї промови Путіна також хотіла би поговорити. Ну і власне у цієї відповіді, що при загрозі територіальній цілісності Росія, мовляв, готова використати всі наявні в себе засоби. Що це за всі наявні у Росії засоби? Ну, якщо це такий натяк на те, що вони готові застосувати вже менше 200 ракет «Іскандер» в якості носів ядерної зброї – це одна справа, але тут же ж питання в тому, які в них справді наявні зараз засоби. Тому що, коли ми, наприклад, рахували кількість безглуздо відстріляних ракет рашистів по нашій території, ми зазвичай писали, от в цій ракетній атаці росіяни втратили збройня на чергову сотню мільйонів доларів. Але тут варто було б дописувати, в цій безглузді атаці Росія безглуздо втратила ще декілька носіїв своєї ядерної зброї, які би могли б там, якою би могли б ударити по Україні. Тому які в них там засоби лишаються, це, звісно, питання відкрите. Вони б теоретично могли погрожувати застосуванням тактичної ядерної зброї, ну там на рівні скидати бомби з літаків, ну, або відстрілювати відповідні снаряди до крупнокаліберних гармат калібра 203 мм і 152 мм. Але питання, чи в них є ці снаряди в принципі, чи залишились. Тому що ж з радянських часів цей весь арсенал, якби він утилізовувався по причині, тому що виходив строк придатності. Намагатись відстрілювати, скажімо так, ракету з ядерною боєголовкою, звісно, в них на це може, так мовити, вистачити варварства, але ну, з іншої сторони, ракета з ядерною боєголовкою збивається рівно за тими самими канонами, як ракета з звичайною боєголовкою. Ну, скажімо так, як стверджують деякі фахівці відносно оптимістично, що якщо там на нашу територію буде збита ракета з ядерною боєголовкою, справді це буде там певна зона радіоактивного зараження, але не ядерний вибух, тому що там, щоб вибухнути, це має там спрацювати певний код активації над певною там географічною місцевістю. Ну, а стріляти, ну, так, що в них там ще лишається в арсеналі? Ракети Х-101, яких там менше 100 одиниць лишається. Ну, теж питання відкрите, чи вони на таке взагалі наважаться. А стріляти міжконтинентальною балістичною ракетою, тобто, ну, ці міжконтинентальні балістичні ракети – це якраз основа ядерного арсеналу РФ. Ну, знаєте, по нашій території вони то промахнуться чисто через траєкторію польоту. Ну, а там уже далі, якщо вони вирішать відстрілятися щось по США, то, знаєте, є от американців відповідні засоби доставки. Навряд чи вся ця розмова взагалі матиме сенс. Да, так, знаєте, у американців є якраз засоби доставки мирного атому прямо в бункер Путіна чи подібні об'єкти без, знаєте, загрози іншої території Російської Федерації. Угу.
Окремо хочу поговорити про те, якою ситуація зараз є на різних напрямках фронту. Зокрема, ми бачимо, що от після того, як ввечері ця промова Путіна не відбулася, почали знову обстрілювати Запоріжжя, зокрема, обстріляли Запорізьку атомну електростанцію вночі о 1:13 ночі. Це таке продовження ось такої тактики терору, оскільки більше нічого вони не можуть зробити, вони будуть і далі тероризувати інфраструктуру українську і мирні міста. Ну, приблизно якось так і входить, тому що зараз росіяни справді вони опинились в стратегічному такому тупику, і взяти щось там додатково на півдні вони не те, що там не здатні. У нас уже ж просто тут дискусія, через який час російські групування на цій території буде анігільовані, знищені. В випадку навіть з Бахмутом рівно та сама ситуація. Росіяни чудно вже відчувають, що як там зараз, скажімо так, найближчі там декілька днів взяти Бахмут вони не здатні. А Бахмут це поки єдина точка, там де вони більш-менш щось там демонстрували успішні зусилля. Тому їм виходить простіше зрівняти що Бахмут, що інші наші населені пункти з буквально землею, тому що, ну, на жаль, вони там засобів не економлять. Ну, знову ж таки, виходить, ми з вами зараз обговоримо ще один елемент ситуації, який якби в устах там західних партнерів, якби і висло виходив таку оцінку загальну, що, мовляв, Путін відчуває там і Кремль відчувають крах. Ну, бо справді вони стратегічно нічого зробити не можуть. Вони можуть хіба що відриватись на наших цивільних об'єктах, ще більш активніше щось обстрілювати. Ну, на превелике щастя, що якби їхній ракетний арсенал зроблений достатньо криво, щоб не досягати того ефекту, який вони хочуть. А ми з вами якось проговорювали десь якомусь з ефірів, що росіян стратегічна мета обстрілювати саме об'єкти, які можуть призвести до великої кількості мирних жертв. На щастя, їх це не вдається. Про зброю для України також хочу запитати. Зокрема, стало відомо, що Пентагон замовив для України далекобійні дрони «Камікадзе» Switchblade 600. Зараз у Збройних силах вже є Switchblade 300. Чим відрізняються ось ці нові дрони і наскільки вони впливатимуть на ситуацію на фронті? Ну, вважається, що Switchblade 600 має там трохи більшу масу бойової частини і досконалішу апаратуру управління. Якби і не можна сказати, що це такі єдиний вундервафл, що здатний поміняти вплив на нашу користь, але, скажімо так, будемо сподіватися, що ці Switchblade якраз допоможуть, знаєте, винищити оці от групи російських спеціалістів, які зараз там намагаються застосовувати ці от іранські дрони, ці Шахід-136, тому що, якби, ну, вже зрозуміло, що перше застосування таких от дронів, воно справили такий психологічний ефект раптовості, як там певні наші війська понесли певні втрати через це, тому що цей дрон маленький, якби виявити його складно. Ну, але вчора спочатку, як там, вже є перше офіційне повідомлення про знищення цього Шахід-136. За неофіційними даними їх може бути до 7. Ну, але ж найкращий спосіб боротися з тими дронами – це виносити пункти управління. Ну, от як можемо припускати, оці Switchblade 600 якраз і допоможуть у цій задачі винести пункти управління, ну, тобто фізично знищити пункти управління іранськими дронами, які опинились в розпорядженні Збройних сил Російської Федерації. Повертаючись до ситуації на фронті, на яких ділянках зараз найнапруженішою є ситуація? Я так розумію, що найбільше просуваються наші збройні сили зараз на Херсонському напрямку. Зокрема, там було повідомлення також сьогодні вночі чи рано вранці про Нову Каховку, де знищили чергову переправу, яку намагалися росіяни побудувати. Ці переправи, вони будують для доставки якогось додаткового озброєння чи вже щоб тікати? Знаєте, на жаль, не схоже, щоб вони були налаштовані звідти тікати, чисто тому, що там, можливо, там, знаєте, є на них відповідні заходи впливу зі сторони Кремля в стилі там ні шагу назад, або чисто фізично така команда, ну або от кадирівців в якості розстрільних команд, та і власне, можливо, самих там російських воєначальників на місцях спрацьовував якийсь розумілий тільки їм кодекс честі, це тут в рамках якого там не відступити, врятувати життя своїх бійців, а там просто фізично полягти на півдні України, це якраз і відповідає їхній там доблесті.
Поки що от, росіян не налаштовані тікати, навіть якщо там звучать якісь радужні заяви. Тому що, ну знаєте, якби вони були б налаштовані тікати, вони б не будували якісь там складні інженерні переправи там в стилі затопити спочатку вагони, потім зробити там насип, а потім вже якусь там чергову комунікацію прокладати. Вони б просто кидали б техніку, почали б підривати її, там кидали б боєкомплект, якось би намагалися або в цивільному втікати, або на цивільному автотранспорті, або на човнах. Ну, приблизно, як це було на Харківщині. Ми повторення ситуації на Харківщині, на жаль, на Херсонщині не бачимо, тому цього робимо висновок, що вони збираються там все-таки як там, лишатися до кінця, поки збройні сили їх фізично не знищать. Ну, ж таки, те, що стосується, скажімо так, прогресу дій ЗСУ на Херсонщині, тут вже варто рахувати навіть не по глибині просування, а все-таки по темпам знищення російських окупантів на півдні. Тому що якби до цього було повідомлення, що за два тижні там знищено майже 2000 окупантів і 122 танки, що взагалі-то більше, ніж на Харківщині. Та й сьогодні вже бачимо таку радісну в усіх сенсах тенденцію, що з однієї сторони і темпи утилізації російських окупантів на Херсонщині ростуть, так скажімо так, 50, вже виросло на 50%, якщо брати подобово. Ну і відповідно вогневий контроль над комунікаціями ворога стає щільнішим, тому що скільки там росіян не перебрав на новій Каховці, не будували, ЗСУ їх знищили. Скільки росіяни не намагались використовувати баржі для переправи, ЗСУ їх це теж топлять. Тому, як там, давайте все ж таки там стежити за темпами знищення російського угрупування. Ось ці псевдореферендуми, які вони оголосили на окупованих територіях, як вони впливатимуть на ситуацію, власне, на фронті? На вашу думку, росіяни, оголошуючи, ну і от кажучи, що вони там з 23-го числа будуть проводити ці референдуми, одночасно будуть концентруватися на захисті місць проведення такого референдуму, чи на тому, щоб, відволікаючи цим референдумом увагу, атакувати Збройні Сили України? Ну, не очевидно, що будуть робити те і те. Тобто там якась або воєнна поліція, або якісь там інші поліцейські структури Російської Федерації, саме поліцейські, підкреслю, будуть охороняти ці от ритуальні місця для проведення так званого референдуму, тому що, ну, очевидно, це не матиме нічого спільного там з цивілізованою процедурою, а буде схоже щось там на процедури диких народів Африки. Ну, а безпосередньо там ці от війська окупаційного групування військ, вони там намагатимуться чинити вогневий вплив на наші війська, тобто обстрілювати, десь там переходити якісь локальні контратаки, тому що, ну, на півдні для росіян підняти взвод, там звод бійців за підтримки танків, це вже контратака, вже от оцініть до чого як там здрібнішав російський окупант. З іншої сторони, знаєте, в контексті цих референдумів їхніх можна ще раз поставити таке угідливе питання. Ну а що, ті от референдуми про так зване приєднання в лапках, тобто анексію, означатимуть, що бойовикам із 1-2 армійського корпусів стануть давати кращу зброю, перестануть давати мосінки, перестануть давати каски Другої світової війни? Ну, розумієте, якби там ситуація діалектична, що якби за деякими даними іранські дрони отримали саме ці бойовики з 1-2 армійського корпусів, ну, очевидно, керують ними російські кадрові військові. Але ці ж бойовики, вони там вже ж перейшли на ці старі радянські гаубиці Д-1, тому що відносно новіші Д-20 поїхали кадрові частини армії РФ. Саме цих от бойовиків фіксують взагалі такі, знаєте, техніки з розряду сон разуму, тобто взяти тягач МТЛБ і перетворити його на бойову машину піхоти, кустарну, ну або ці там РСЗВ типу Чебурашка, під яких снарядів нема. Ну, тобто, це, знаєте, явно зброюються з остаточним принципом, і ці всі референдуми навряд чи це поміняють. Тому, як там, є гарний жарт, що, типу, імітаційний референдум – це якесь нове слово у спробі стримати просування Збройних сил України. Ну, не більше. Про ось ці іранські дрони камікадзе, які знищили за останній час, щонайменше про два, я десь пам'ятаю, наші представники Збройних сил України, наскільки це, ну, вони відчутні удари завдають по нашим потужностям? І що це взагалі за техніка така? Ну, як можна сказати так, техніка архаїчна, така малоефективна, але дуже противна в тому плані, що якби певний був ефект психологічної раптовості. Тому що, ну, я згадаємо, до цього ж були там мова, що там Іран поставить Росії щось таке більш-менш потужне, там розвідувально-ударне, от
Хоча от, як там Шахід 129, як там ця копія їхнього цього MC1 Reaper, який там за характеристиками виглядає, аніж навіть наш кращий Байрактар. Ну, відповідно, всі ж готувалися до того, що треба буде боротися з такою типу там повітряною цілею. А тут, виходить, прилетіло щось таке зовсім інше. І тут вже ефект раптовості. Знову ж таки, росіяни застосували ці дрони вперше якраз на Харківщині, тобто якраз після того, коли наші війська там взяли оперативну паузу для перегрупування. Ну і тут, знаєте, теж спрацювало. Наче пройшов успішно наступ, треба відпочити, а тут почало прилітати. Причому прилітати по самохідним гарматам. Як виглядало, росіяни ці свої дефіцитні, насправді, дрони, отримані від Ірану, вони намагались використати для, скажімо так, ударів по об'єктам, які забезпечують стійкість наших військ. Тобто, якби і артилерійські батареї, і, скажімо так, офіцери управління або командно-спостережні пункти. На щастя, як можемо судити за поточними даними, поки що їм цієї цілі досягти не вдалося, чисто тому, що цих дронів у них небагато. Знову ж таки, чому я тут беру сміливість стверджувати, що там в випадку з тими з іранськими дронами спрацював ефект, скоріше, раптовості, що вдалося такі от відчутні удари завдати. Ну, тому що насправді ж до цього там повітряні сили України і інші там, скажімо, складові ЗСУ, вони звітували про те, що вони збивали і російські дрони камікадзе, які мають однакові там схожі масогабаритні параметри. І там вони теж, російські ці дрони камікадзе, там погано їх бачать радіолокатори. Іноді їх доводилось збивати взагалі стрілецької зброї. Врешті, один із дронів камікадзе, які росіяни примудрились застосувати по Києву на перших днях війни в лютому. Відповідно, скажімо так, наші там бійці, вони навчилися збивати різного розміру ворожі дрони. Ну, а там, знаєте, ці ж дрони, вони фігурували в списку потенційних цілей, що там раз, два, три. А тут російські дрони ще, знаєте, спробували розшифрувати, що означає «Герань-2» на хвостових оцих, ну, на хвостовиках із цих збитих дронів. Що це означає? Ну, як виявилося, що це просто ліцензійна копія, перемальована на «Герань-2». Тобто, занадто мало було інформації, встигли, ну, і, відповідно, росіяни знайшли найбільш підлий момент, як ударити. Тепер раз уже є такий психологічний момент, що опа, і виявляється, це збивається, тепер уже простіше. Пане Іване, дуже дякую вам за детальне пояснення. Дякую за розмову. Дякую. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що Іван Киричевський, експерт Дефенс-Експрес, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, ну, по-перше, про цю оголошену в Росії мобілізацію, про те, чи є дійсно ресурсу на те, щоб не просто призвати до війська 300 тисяч людей, як це заявили у Російській Федерації, а ще й їх озброїти, щоб вони, власне, якось більш-менш ефективно діяли. В цьому сумніви є, але разом з тим недооцінювати ворога також не варто, тому що все ще в них залишається ця можливість бити по об'єктам інфраструктури, тому для нас з вами важливо не ігнорувати повідомлення про повітряну тривогу і важливо дуже підтримувати наші Збройні Сили України, тому що маємо думати про те, що попереду холоди, попереду зима, потрібна зимова форма, потрібно все для обігріву, тож кожна наша гривня, перерахована на Збройні Сили, наближає нашу перемогу. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.